сонце. Значить, дивіться, чи є в мене передній номер? Ні. Чи є в мене документи? Ні. Чи з'являться вони в майбутньому? Ні в якому разі. Тому у мене три дні, і я їду далі, і давайте не цей. Не забираємо мій час, а я ваш, тому що, бачите, я з вами відкритий.